Гаряча пора. Фермери збирають українське золото з полів. У Чернівецькій області вже констатують, цьогоріч врожай щедріший, ніж торік. Спершу розгублені аграрії акумулювали всі сили, підвищували якість врожаю і купували техніку. Лише на цьому приватному підприємстві у поле вийшли 7 новеньких комбайнів. Погодні умови дозволили всім аграріям Буковини, то що я дивився, виростити гарні урожаї пшениці з якісними її показниками, які потребують ринки збуту. Збирають 7 тонн зерна із гектара, а це дуже гарний показник, що дозволить забезпечити хлібом не лише Буковину, а й сусідні та більш віддалені регіони. Елеватори вже готові приймати врожай, а далі збіжжя треба продати. Чернівецька область розташована недалеко від Румунії, тож фермери можуть користуватися сухопутним коридором, щоб продавати свою продукцію до ЄС та інших країн. Та нові правила логістики не полегшують бізнесу. До війни логістика так не забирала великі кошти, а після початку повномасштабного вторгнення на територію України логістика під час перевезення, тому що кілометри вже більші, ну і логістика багато забирає просто грошей на перевезення нашої продукції. Ціна буде яка складатися, ну це буде від попиту і пропозиції, можливості кількості експорту продукції. Фактично ціна на сьогоднішній день почала по зернових зростати. Аграрії продовжують шукати сорти, які даватимуть найкращий врожай. Для цього у різних селекційних установах країни державні інституції замовляють зразки сільськогосподарських культур і висаджують на полях для презентації, щоб виробники могли обрати найкраще для буковинських полів. Показав такий сорт озимої пшениця «Асоль». Ми його закупили в Миронівського інституту і зараз він от посіяний, його 3 гектара посіяний розсадник розмноження другого року. На цьому приватному підприємстві, наприклад, уперше посіяли тверді сорти пшениці, із борошна якої в Україні вироблятимуть макарони. Дану пшеницю вирощуємо ми для поки наших потреб, для подальшої її переробки в продукцію, яка піде по наших магазинах. За статистикою чиновників, сільгоспвиробники Чернівецької області значно наростили експорт своєї продукції у січні-травні 2023-го. У топі загальних продажів – зернові. Збували за кордон також яблука, груші та горіхи до ЄС, Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів. М'ясо індика із Буковини продавали у Болгарію, Нідерланди, Словаччину, Італію, Румунію, Молдову та Францію. Також виробники Чернівецької області експортували курятину, яловичину, соняшникову олію та сушені гриби. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».